мене ще синок маленький, йому 4 роки, але ми просто до цього ніколи не привертали увагу на вибухи, ми говорили, що все добре, типу, там сусіди, грім, він не злякався, ну я злякалася більше, ніж він. На роботі. І бачили, як ці капи летять. Ми вийшли, отакі от лазаємося, ми думали, що самоліти летять. І тільки вони пролітають, бах-бах, це все. А потім в телеканалі, ну, в этом смотрю, що пишуть 11 этажа, що жінка, витягніть мене, я на 11 этажі. Все. А потім дочка дзвонить, щоб вийду попали. Ми були вдома, дитина вчиться, на 7 роки. А на якому ви поверсі ж питали? 11. Вас що побило? Сильно побилися? З того боку менше, ніж з цього. Побили був з цього боку. Ну, ми сховалися в туалеті, правий був стін. Сильно перелякалися? Дитина вже.